Фармадол – таблетки від головного болю. Яскравий, дещо перебільшений грим, актори, які живуть на сцені, та історія, в яку треба зануритись, аби її зрозуміти. Це все театр «Березіль» – український феномен. Саме про нього наш сьогоднішній урок історії. У першій чверті ХХ століття на території України виникає новий театр. У минуле відходять застарілі постановки, і глядачам потрібно щось нове. І таке нове запропонував вихідець із Галичини Лесь Курбас. Він – син акторів і собі обрав відповідний шлях у житті. Під час Першої світової війни він переїжджає до міста Києва. Там засновує студію молодих акторів. Та по-справжньому відомим його робить інша студія – «Березіль». Саме їй судилось стати початком нового театрального життя України. Театр «Березіль» був територією нового, місцем пошуку та експериментів. У виставах цього театру глядачів закликали думати, на відміну від інших радянських театрів, де просто показували красиву дійсність. То було справді новаторство. І справа тут не стільки в репертуарі, адже ставили на сцені як класику, так і п'єси тогочасних драматургів. Це був просто інший, кардинально інший театр. Актори повинні були на сцені уміти абсолютно все. Вони не повинні були емітувати, вони повинні були максимально якісно грати. Також актори повинні були майстерно володіти своїм тілом, майже на тому самому рівні, як і акробати. То був театр, де панував експресіонізм. Для порівняння, у реалістичному театрі актори сидять на стільцях та розповідають про погоду. А от у експресіоністському театрі актори стоять на стільцях та верещать про цей світ. А чи сприймали такий новий театр глядачі? Не завжди. Але Курбас вірив, аудиторію треба виховувати. І він це робив. Та щоразу ретельно моніторив настрої публіки. Наприклад, проводив анкетування. Ми чергували на виставах з екземпляром п'єси і фіксували реакції глядачів за такою схемою. Активна увага, пасивна увага, відключення, тобто байдужість, кашель, рух, шум, сміх, аплодисменти. Текст п'єси рябив умовними знаками. Іноді якийсь несвоєчасний смішок чи кашель приводив Леся у відчай, і він, сидячи у глибині ложі, тер долоною лоб і зі стоном говорив «Не те, не те». Та частіше все ж було «те». І цьому є закономірне пояснення. Секрет успіху театру «Березіль» – це поєднання трьох геніїв. Геній режисури Лесь Курбас, геній драматургії Микола Куліш та геній візуального, образотворчого мистецтва – це Вадим Міллер. За 10 років спільної роботи Лесь Курбас та Микола Куліш створили 14 п'єс. Одна з них – п'єса «97» про голод 1921-23 років. Після неї над митцями встановлює свій пильний нагляд КДБ. Пройде не так багато часу, і друзів поєднає не лише спільна робота, але й спільна смерть. Свій вирок драматург та режисер фактично підписали у 1933 році, коли показали іншу виставу – Маклена Граса. За сюжетом маленька польська дівчинка вбиває одного збанкрутілого маклера. Він сам її про це попросив. Чому вона так зробила? Бо її сім'я помирала від голоду, і це була можливість заробити грошей. Ця вистава знову піднімає проблему виживання під час голоду і показує те, на які важкі кроки люди повинні були піти, аби вижити в той важкий час. То була остання постановка Леся Курбаса в рідному театрі. Після неї його звільнили. І разом з Миколою Кулішем звинуватили у буржуазному націоналізмі та викривленні радянської реальності. По факту у тому, що показали, це нормально мислити, а Радянський Союз не такий вже й прекрасний. Далі на митців чекало заслання у далекі табори та розстріл. Згодом історики встановлять той факт, що друзі та колеги Лесь Курбас та Микола Куліш були в одному розстрільному списку під номерами 177 та 178. А щодо театру «Березіль», то цей театр також був переформатований. Його перетворили у драматичний театр імені Тараса Шевченка. Однак в цьому театрі вже показували різноманітні соціалістичні спектаклі на різноманітні пролетарські теми.
Та все ж дітище Леся Курбаса не загинуло разом із ним. Воно живе в його учнях і в тій унікальній акторській та режисерській школах, які він створив. Лише один приклад. Учнем Леся Курбаса був актор і режисер Борис Тягно. І потім він передасть свій і курбасівський досвід легендарному українському актору Богданові Ступці. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну. А ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.